Окупанти вивозять медичну техніку з Пологівської центральної районної лікарні. Близько 10-ї ранку під медичний заклад під'їхали автівки та виносили обладнання. Про це журналістам Суспільного Запоріжжя телефоном повідомив Пологівський міський голова Юрій Коноваленко. Заїхали Урали, і вони дійсно демонтують і виносять якесь обладнання. Ну, ми підозрюємо, що там комп'ютерний томограф, там новий рентген, цифровий рентген-апарат, плюс, мабуть, якесь медичне обладнання з операційних і так далі. Тобто, ми це, наші люди це бачили, але чи це на Маріуполь, чи це на Мелітополь, чи це взагалі кудись, ми не знаємо точно. Натомість військовий оглядач Михайло Жирухов впевнений, що російські військові не залишать Пологи добровільно. Ну, тобто, ну, наскільки це може бути. І тому вихід звідти, це, ну, знаєте, це таке величезний прорив для української армії. Це, ну, тобто, це повністю зміщується лінія фронту. І росіяни втрачають дуже важливий населений пункт, який, за допомогою якого вони можуть тримати оборону. Тому я відношусь до цієї інформації досить скептично. Що росіяни можуть самостійно вийти з такого важливого населеного пункту. Військові РФ шукають партизанів та коригувальників вогню серед місцевих мешканців, каже Юрій Коноваленко. Вранці на блокпостах зникли російські військові. От там 5-6 блокпостів по місту. Люди вранці проїхали, кажуть, нікого не було. Тобто самі блокпости пусті стояли, їх нікого не було. Бачили техніку, яка формувала колони в сторону Тарасівки, Токмака. Чують, що дуже сильно наші війська бомбардують їх артилерії і так далі з боку інженерного поближче до Поліг. Вони відходять від Поліг, з'їжджають з Поліг в сторону там Токмака, Маріуполя, що їх щось менше. У наших жителів легкові автомобілі, особливо вази російського виробництва, то це забирали просто масово. З гаражів, в дорозі забирали, в людей. Таке було, наприклад, в Маріуполі, коли ті, що було, вони вивозили до Донецьку. Коли вони захопили Маріуполь, таке було. Розумієте, коли захопили Сватове, то вивозили звідти до Луганська. Розумієте, може виявитись те, що зараз в Маріуполі потрібно показати якусь картинку для росіян. З відкриттям нової лікарні, тобто і бачили, ну я думаю, що бачили сюжети російського пропагандистських каналів, де вони в Маріуполі відкривають нові багатоповерхівки, нові школи, там, ну, нові, умовно нові. І вони це не везуть з Росії, вони це везуть з окупованих територій.